Вітаю вас. Це громадський онлайн. Мене звати Христина Бондаренко. Віталій Касько, заступник генпрокурора у нашій студії. Доброго дня. Ви були заступником генпрокурора в травні 14-го і по лютий 16-го року. Так сталося, що цього тижня, буквально позавчора, ми в цій студії так само говорили із вашим вже теж колишнім колегою Давідом Сакваралідзе. Він розповідав свою версію подій, того, що відбулося із ним. На відміну від вас, його звільнили і протримався він трохи довше, знову ж таки, за вас, на півтора місяці, якщо я не помиляюся. Приблизно. Ви подали відставку 15 лютого. За ці півтора місяці, що взагалі відбувалося у вашому житті? Тому що ви дали прес-конференцію, доволі гучну, про це багато говорили в ЗМІ. Після того ви трохи зникли в інформаційному просторі, дали привід для чуток, що вас немає в Україні, що ви вже за кордоном. І тут ви з'являєтеся на прес-конференції разом із Давідом Сакваралідзе, знову ж таки, позавчора. Отже, що відбувалося в вашому житті ці півтора місяці? Мені потрібно було думати над тим, де працювати далі, над чим працювати далі. Мені були надані різні пропозиції. В тому числі я декілька разів перебував за кордоном, брав участь в конференціях, зокрема щодо повернення активів. Але не українських активів? В якості активів. Не українських активів, в якості експерта з цих питань, оскільки в Україні, наскільки я розумію, такої потреби немає повертати активи, то мене запрошували представники інших держав для того, щоб я їм поділився своїм експертним досвідом про те, як краще зробити в тій чи іншій ситуації. Тому я перебував постійно у відрядженнях чи в Україні, насправді ніде не зникав і займаюся надалі адвокатською, експертною діяльністю в тій самій сфері, в якій працюю вже майже 18 років. А ви коли були на конференціях з повернення активів, вас не питали, чому в Україні ця справа була провальна? Звичайно, про це питали і дивувалися, тому що, в принципі, на конференціях такого роду склад експертів, він досить обмежений. Всі дуже добре знають один одного. І оскільки частина з цих експертів намагалися допомогти, в тому числі і Україні, повернути активи, то ця частина знає, чому не вдалося це зробити. Але є певні експерти, яким було цікаво почути, чому саме так сталося. На вашу думку, в чому була провина? Чому вам не вдалося? Бажання органів розслідування домогтися повернення цих коштів. Вочевидь, за органами розслідування мають бути ще більш гучні прізвища, правда? Вочевидь. Тобто всі ті, хто курував розслідування в різні часи. Тобто, і, як ви бачите, два місяці пройшло, якщо хтось заважав повернути активи. Я не бачу, щоб за два місяці хоча б щось було повернуто. Ваші критики говорять про те, що це ваша провина, у тому, що вам не вдалося, що ця сфера є провальною в Генпрокуратурі. В принципі. Так. Що ви можете критикувати? Якщо вона була провальною за часів Каська, то чому вона провальна далі? Є ж великі спеціалісти, які зараз займаються поверненням активів. А хто зараз займається? Я не знаю. Ви знаєте, це треба запитати у Генеральної прокуратури. Мабуть, що хтось, хто краще в цьому розуміється. А я вам розкрию секрет, якщо ви дійсно не знаєте. Свого часу мала телефонну розмову із Анатолієм Матіусом, він є головним військовим прокурором України. Запрошували ми його на ефіри, і так сталося, що протягом цієї розмови нам вдалося поговорити ще про багато речей. І от він сказав, що саме на нього покладена тепер функція повернення активів. Чудово. Ви про це ще знаєте? Ні, я про це не знаю. Чекаємо результатів. Ви коли йшли, ви кому передавали ці справи? Дивіться, ми неодноразово з вами це обговорювали. Як такого напрямку повернення активів не існує в жодній країні. Є напрямок слідства і є напрямок міжнародної співпраці. Для того, щоб активи пошвидше і ефективно поверталися, як правило, і слідство, і питання міжнародної співпраці зосереджуються в руках одного керівника. В Україні слідство у справах високопосадовців і міжнародні питання були зосереджені в руках різних заступників Генерального прокурора. А якщо слідство не досягає якихось результатів в своїй роботі, не виходить на злочинний характер коштів, не надає інформацію про те, де саме які кошти були злочинним шляхом здобуті, і не добувається вироку, в якому зазначено, чому саме, як були вкрадені кошти, то повернути їх змоги немає. Тому, якщо слідство є неефективним і не є активним, міжнародна співпраця не допоможе. Все, що ми могли зробити, ми зробили. Ми надали необхідних експертів, ми надали ноу-хау, як це робиться. Але якщо слідство не доведено до кінця і немає вироків,
ну, активи самі по собі не вертаються. Ну, це знову ж таки провина Шокіна? Ну, хто гальмував процес? Хто відповідав за слідство, це були різні абсолютно люди в різні часи. Але в кінцевому рахунку, однієї системи, в кінцевому рахунку за всю роботу системи органів прокуратури відповідає генеральний прокурор. Він є вершиною ієрархічної системи прокуратури. І питання про ефективність, чому, наприклад, обов'язки розподілені тим чи іншим чином. Чому, наприклад, питання міжнародної співпраці і слідства у справах високопосадовців не в одних руках? Це ж рішення кого? Керівника офісу. Керівника офісу. Це не Касько, наприклад, чи керівник слідства так придумав зробити. Це управлінське рішення. За всі управлінські рішення в кінцевому рахунку відповідає генеральний прокурор. Є країни, де ці питання зосереджені в одних руках. Я вважаю, що це набагато ефективніше. З свого боку, і питання це піднімалося, і надавалися вся необхідна експертна допомога. Я ще раз повторюю, кращі міжнародні організації у сфері повернення активів були у розпорядженні Генеральної прокуратури. Кращі спеціалісти ФБР, кращі спеціалісти Serious Fraud Office з Великобританії були у розпорядженні головного слідчого управління. Якщо їх досвід не використовувати, якщо не надавати їм матеріали кримінальних проваджень і не дослухатися до їхніх порад, важко очікувати результат. До справи діамантових прокурорів, тому що це основна справа, вочевидь, через яку постраждали ви вдвох із Давідом Саквареліцем. Можна так говорити? Можете так говорити. Так? Чи ви вбачаєте якусь іншу причину? Ну, причин багато, насправді, не тільки ця. Це, я вважаю, що найважливіша причина. Але були інші причини, були і зовсім різні погляди на реформування прокуратури, не тільки у Давіда Саквареліцзе, а й мої погляди на реформування прокуратури, вони прямо назбігалися з поглядами інших осіб в керівництві ГПУ. Ну, немало було таких ситуацій, питання, знову ж таки, боротьби з корупцією в цілому, не лише справа діамантових прокурорів. Ну, але, безумовно, це та проблема, яка існує вже більше півроку, насправді, ситуація навколо цієї справи. І, мабуть, що можна сказати, що вона є однією з основних причин, чому в Генпрокуратурі наразі не працює ані Касько, ані Саквареліцзе. Знаєте, що яке от основне питання, яке виникає в журналістів, я думаю, так само в людей, чому люди, чому там Корнієць і Шипакін, люди, про яких знає вся країна, так, які були там затримані з діамантами і з купою грошей, зараз дають прес-конференції. Тобто це взагалі такі, от, вам не здається, що такий нонсенс? Ну, з одного боку так, а з другого боку свободу слова ніхто не відміняв, насправді. І якщо журналісти приходять на такі прес-конференції і поширюють цю інформацію, це неможливо заборонити. Це свобода слова, це реалізація права кожної людини на висловлення своєї думки. Але це люди, які мали би зараз бути за ґратами, дають прес-конференції? Знову ж таки, моя позиція завжди була і залишається однією. Існує презумпція невинуватості. Угу. І доки вина особи не доведена вироком суду, який набув чинності, я особисто нікого не дозволяв собі називати ту чи іншу особу злочинцем. Тому, на мою думку, безумовно, проводиться певна кампанія інформаційна. Вона, на мою думку, фінансується. Вона є системною. А давайте уточнювати все. Фінансується звідки, ким, кому це вигідно? На мою думку, не лише обвинуваченими, але й особами, які стоять за обвинуваченими, які не надто сильно зацікавлені в тому, що вони були засуджені. Шокін. Не лише. Хто ще? Ці прізвища називалися неодноразово. Давайте ще їх. Немає сенсу після звільнення генерального прокурора, і, я сподіваюся, переформатування Генеральної прокуратури, називати ці прізвища. Вони є всі Шокін, в попередніх. Шокін, Гузир, так? Так, і всі решта людей, фінансування йде звідки? Ну, мабуть, що з корупційних коштів, здобутих в результаті певної діяльності, неправомірно. Добре, тепер знову ж таки, тобто ця компанія фінансується інформаційно, правильно? В чому полягає фінансування? В чому це все полягає? Полягає в тому, що системно ляється бруд на людей, які розпочали справу так званих діамантових прокурорів. Вся команда слідчих і прокурорів, і заступників генерального прокурора, які цим займалися, всі були піддані таким інформаційним атакам. Це можна дуже чітко прослідкувати, і ви, як журналіст, я думаю, можете це побачити і дати цьому свою оцінку. Вона продовжується далі. На сьогоднішній момент заступників генерального прокурора, які займалися цією справою, немає в Генеральній прокуратурі. Першого заступника голови СБУ
начальника головного управління К, де-факто немає в СБУ, він не звільнений, але йому не дають можливість приступити до роботи. Вдумайтесь, в державі, де найбільшою проблемою називається боротьба з корупцією, те, що вона не подолана, перший зам СБУ, він же начальник головного управління боротьби з корупцією, не допускається до виконання своїх обов'язків. Ну, на мене це нонсенс. То саме, а що вже казати про слідчих і прокурорів, які займалися цією справою? Тобто по них поширюється завідомо неправдива інформація, їх обливають брудом. А що, до речі, зараз з ними? То ви пішли, ви як керівники їхні пішли, вони лишилися, так? Більш, дивіться, вони де-факто, по суті, відсторонені від роботи. Тобто частина звільнилася, частина перевелася, частина попереджена про звільнення. Хтось хоче звільнитися, йому не дають, знущаються, кажуть, попрацюю ще 2 тижні відповідно до законодавства. Ну, тобто всі приблизно в такій ситуації. На сьогоднішній момент практично не лишилося жодного слідчого прокурора чи керівників їх, які розпочинали, ініціювали справу так званих діамантів. Я заговорила якраз про прес-конференцію Куреніця Шапакіна, їхніх адвокатів. Давайте подивимося витримки цієї прес-конференції, інтерв'ю і повертаємося для коментування. У нас не було конфлікту, він просто обрав саме мене як знаряддя до досягнення своєї цілі. Його ціль була стати генеральним прокурором України. За рахунок звинуватити мене, створити скандал, створити прецедент і звільнити генерального прокурора. У них була така мета. Ви кажете, що головна була причина скорилися, щоб звільнити Шокіна з посади. У вас є якісь особисті стосунки? Ні. Мета була трошки більша, оскільки пан Константіновський звернувся до Секверлідзе ще 9 квітня з проханням вплинути на мене, щоб ми припинили кримінальне провадження стосовно закону видобування піску. Секверлідзе писав листи, телефонував до прокурора області виконуючого обов'язки. Однак, оскільки ми були впевнені в своїй правоті, ми продовжили розслідування і збиралися його направити у липні-серпні. Вони про це знали до суду. Два моменти, які би хотілося, щоб ви прокоментували. Перше, це те, що Саквареїд, що все взагалі політична вся справа для того, щоб Саквареїд став генпрокурором. А ви ким хотіли стати? Якщо Саквареїд генпрокурором, ну, то бачите, для вас яка вигода? Ніким. Мабуть, хотів, щоб Саквареїд став генеральним прокурором. Що би це мені давало, важко сказати. Але, наскільки я знаю Давіда Саквареїдзе, в нього не було бажання стати генеральним прокурором. Не знаю, чому. Принаймні, він обрав для себе таку мету. Він вважав, що на посаді заступника генерального прокурора може займатися реформуванням прокуратури. І цього йому цілковито достатньо, якби давали це робити, насправді. Це відповідь на першу частину питання, відповідь на другу. Хоча не було цього питання, але дуже цікаво. От пан Корнієць сказав про те, що він порушив там якесь кримінальне провадження, яке йому не дали довести до кінця по незаконному видобуванню піска. Так, щоб ви зрозуміли, це кримінальне провадження забрало до себе потім головне слідче управління Генеральної прокуратури, те, де працював пан Шапакін. І завдання головного слідчого управління було притягнути до відповідальності оцих, хто незаконно здобував пісок, тим самим продемонструвавши незаконність дій КСКС «Секверліз». Так от до цього часу ніхто до відповідальності не притягнутий, тому що, наскільки я розумію, жодних правових підстав для такого рішення немає. Ще один момент, про який сьогодні говорили на прес-конференції. Я спочатку поясню, в чому справа. Свого часу в будинок адвоката Шапакіна було кинуто 2 гранати. Так? Тоді говорили знову ж таки з адвокатом. Я теж пам'ятаю цю телефонну розмову, я особисто з ним говорила. Він це пов'язував зі своєю роботою, тому що справа Шапакіна на той момент була єдиною справою, яку він, в принципі, вів. Як говорилося, це пов'язано із тим, що Шапакін нібито погодився співпрацювати зі слідством, і після цього була кинута граната. І він потім відмовився від того, щоб співпрацювати зі слідством. Це відповідає дійсності? Дивіться, детально переговори з цього приводу велися слідчими, якими на той момент керував Саквареїдзе. Наскільки я знаю зі слів своїх колег, насправді була інформація про те, що Шапакін особисто зініціював співпрацю зі слідством, намагався дати правдиві свідчення. Проте в певний період часу звідкись про це дізналися
протилежна сторона. І, наскільки я зрозумів, не виключається, що з метою попередження його недопустимості подальших таких переговорів було вжити таких заходів. Так це чи не так? А що міг розповісти такого Шапакін, що могли злякатися, скажімо, люди, які от вчинили? Він міг дати правдиві свідчення щодо того, як насправді відбувалися події. Тобто це свідчення були на Корнійця чи на Шокіна? Ну, як мінімум на Корнійця. І таким чином його залякали. І вам не вдалося його... І на Гібаленка, на всіх учасників. Гібаленка – це посередник, так, який так само є третім обвинуваченим у цьому кримінальному провадженні. І вам не вдалося його вмовити, щоб він все ж таки співпрацював? Я вам ще раз повторю, я не вмовляв Шапакіна. Це, ніхто його не мовляв, він особисто вийшов з такої ініціативи, і певні домовленості були досягнуті. Проте про це дізналися і вжили заходів для того, щоб він відмовився від такої співпраці. Ну, от зараз я пропоную якраз подивитися, як коментує адвокат цю справу. Всі знають, що 15.01.2015 року на подвір'ї мого заміського будинку невідомі особи підірвали дві бойові гранати F1, що я розцінюю як замах на моє вбивство у зв'язку з виконанням професійних обов'язків. І зазначу, що відносно мене були встановлені заходи забезпечення безпеки, які незаконно були скасовані за вказівкою заступника генерального прокурора України Каськова. Після скарги до ГПУ та поліції, в якій я висловив припущення про досудове розслідування за фактом замаху на моє життя, заблоковано Сакварелідзе та Деканаїдзе, 30.03.2016 року я встановив, що мій автомобіль обстріляний невідомими особами на автостоянці в місті Києві. Яким чином це можна вже прокоментувати, крім того, про що ми говорили до цього? Це є частиною інформаційної кампанії. Що головне, щоб прозвучали два прізвища – Каську і Сакварелідзе. Причому вони беруться в вибірковому порядку. Так який сенс зараз звучати вашим прізвищем, якщо вже ви не при справі? А тут головне не озвучувати прізвище Каська чи Сакварелідзе, які звільнені. Головне – представити це кримінальне провадження як щось, що було розпочато чи проведено незаконно. Це продовжується вже, ви знаєте, чудово понад 7 місяців. Спочатку розповідали, що обшуки незаконні, от вам рішення суду, якими вони санкціоні. Потім затримання незаконні, немає жодного підтвердження, що вони незаконні. Потім ще щось не так, потім ще щось не так. І для цього проводиться ця інформаційна кампанія. Касько скасував якісь заходи забезпечення щодо адвоката. Я цього адвоката ніколи в житті не бачив, з ним не зустрічався. Рішень про скасування заходів забезпечення я також не приймав. Ну, про що можна говорити в такому випадку? Якщо слідчий чи прокурор прийняв таке рішення, значить для цього були підстави. Є рішення суду про визнання незаконним, такого рішення слідчого прокурора немає. Ну, давайте от послухаємо це. І, як на мене, це розмова ні про що. Скажіть, а Корнієць, він був водієм Шокіна чи ні? Дивіться, це... Який він близький з Шокіним? Дуже близький Шокін. Сам Шокін визнав це в одному з своїх інтерв'ю. Але, ви розумієте... Але сьогодні Корнієць сказав, що він не працював ніколи. Сказати про те, що хтось був чиїмось водієм, це треба розуміти те, що таке водій в системі прокуратури. От, наприклад, водій в системі Генеральної прокуратури не закріплений особисто за якимось прокурором. Це є водій, який відноситься до штату там, головного управління матеріального забезпечення. І ви ніколи по трудовій книжці водія чи Каська не прослідкуєте, що та чи інша особа була водієм того чи іншого прокурора. Він водій Генеральної прокуратури. Тому довести те, що Корнієць возив Шокіна, для цього треба знати людей, які в давні часи були знайомі з Корнійцем і Шокіном. За моєю інформацією, така ситуація мала місце. Але документального підтвердження ви не знайдете. Останнє запитання все ж таки по діамантових прокурорах. Чим закінчиться ця справа, на вашу думку? Вона може мати позитивне вирішення, на мою думку, тільки в разі, якщо Генеральна прокуратура буде переформатована, якщо прийде Генеральний прокурор, який не буде мати жодного особистого інтересу в цій справі, і якщо слідчим і прокурорам, які розпочали це кримінальне провадження, дадуть довести його до кінця. Ну, ви в це вірите? На що залишається? На вашу думку, хто може бути генеральним прокурором? Який би подолав би цю справу? Я не можу давати таких прогнозів, тому що в українській системі координат, на жаль,
Генеральний прокурор, я про це неодноразово говорив, вони виникають дуже несподівано. І потім, як правило, ті кандидати, які висуваються, викликають багато запитань, зокрема, у юридичної спільноти. У моєму розумінні, в європейській державі генеральний прокурор має бути особа, яка користується авторитетом і у громадськості, і у юридичної спільноти. Коли... В Україні є така людина? Я думаю, що є і в Україні, і поза межами. Тобто навіть поза межами. Навіть поза межами. Дивіться, Саакварелідзе говорив, що з ним спілкувався і президент, так, напередодні його відставки. З вами хтось говорив, хтось знав про те, що ви збираєтеся написати? Ні, я неодноразово про це говорив у своїх інтерв'ю. Я не проводив ніяких переговорів з президентом чи з адміністрацією президента. А хоча б Саакварелідзе ви говорили? В мене тут трошки така... позиція, яка не характерна для української реальності. Я звик працювати відповідно до європейських стандартів, і в жодній європейській прокуратурі ні генеральний прокурор, ні заступник генерального прокурора не погоджує свої дії, не одержує якихось рекомендацій, не погоджує дії, не одержує вказівок ні від виконавчої влади, ні від глави держави, ні від будь-яких суб'єктів. Ця система, вона має бути незалежною. Якщо незалежність не забезпечена, ну тоді взагалі виникає питання до довіри до цієї інституції. А у вас, до речі, на цьому ґрунті були якісь певні розмови з Саакварелідзе? Тому що Саакварелідзе декілька разів ходив до президента і спілкувався з ним, і він це не заперечує. У нас дуже багато спільних поглядів. Але з деяких питань, скажімо, питань прав людини чи незалежності прокуратури, в нас могли бути різні погляди. От, можливо, про президента, діаметрально протилежні. Цікаво, от ви йому казали, що там Давід, умовно кажучи, там навіщо там виходити до президента? Ну, ми обговорювали декілька разів це питання. Насправді він абсолютно логічно і прагматично говорив про те, що такі реалії українські, і інакше неможливо працювати в українських реаліях. А оскільки моя позиція полягає в тому, що ми рухаємось до європейських стандартів, я суворо дотримуюся цієї позиції, тобто свої дії я здійснював таким чином. Але відмовляти Давіда не збирався. А чому ви не порадилися? Чому ви з ним не говорили про те, що ви хочете йти у відставку, хочете писати заяву? Тому що ви були партнерами, ви були таким безумовно, спільним ми були і залишаємося партнерами. І по великому рахунку мої погляди Давід знав. Він знав, що ви збираєтеся йти? По суті, він знав, що я збираюся йти, тому що причиною, крім того, що очевидь та корупція, яка існувала в органах прокуратури, на неї неможливо було вплинути тими засобами, які я мав, мене, по суті, позбавили будь-яких повноважень займатися далі справою діамантових прокурорів. Тобто будь-якого доступу до генеральної інспекції, компетенції займатися цією справою чи будь-якими іншими справами, мене позбавили і всі повноваження передали Давіду. Я йому пояснив, що в такій ситуації я не маю можливості якимось чином вплинути на розвиток подій. І, відповідно, не маючи засобів, не хочу залишатися в цій установі і просто-напросто брати на себе негатив від її діяльності. Ну, я вважаю, що прийняв правильне рішення. А чому першим били саме по вас у цій справі? Першим били саме по мені, тому що, як вам чудово відомо, Давід з певного періоду часу перебував на подвійній посаді заступник генерального прокурора тире прокурора Одеської області. І при всьому бажанні віддатися повністю роботі над корупційними злочинами прокурорів не міг, тому що йому потрібно було проводити багато часу в Одесі. І мені приходилось працювати інтенсивніше. Тобто ви були рушійною силою в той час саме цієї справи, так? Можна говорити про це? Безумовно, Давід теж допомагав, але де-факто приходилося працювати зі слідчими, з процесуальними керівниками. Зрозуміло. Скільки зараз справ на вас заведено? П'ять. П'ять. Що це за справи? Це довго перераховувати. Ну, коротко давайте так, якщо можна. Справа по нібито незаконній приватизації квартири, яку мені надавала Генеральна прокуратура. Дві за одним і тим самим фактом різними органами розслідуються. Справа про зняття арешту з рахунків Злочевського. Справа про
щось щодо Курченка, ну і так далі. Ну, широкий спектр фантазійних різних звернень тих самих народних депутатів, які шукають 2 мільйони доларів США, які нібито десь там пропали. А на вашу думку, яка із цих справ може бути для вас найбільш загрозливою? З юридичної точки зору жодна з цих справ не має перспектив. Всі ці справи мають одну мету – це переслідування за ту мою позицію, яку я займав під час роботи прокуратури. Свого часу, здається, в грудні місяці ви давали декілька інтерв'ю про те, що є людина з парламенту, яка намагалася впливати на процес. Прізвище цієї людини – Ігор Кононенко, який нібито передавав записки Шокіну і таким чином вимагав певний вплив на певні справи. Ви це говорили спочатку журналісту «Нове время», потім ми з вами говорили в студії, ви підтверджували це і мені в студії, якщо я не помиляюся. І вже після своєї відставки ви більш детально про це сказали виданню Reuters. Після цього, що було далі? Тобто були якісь, можливо, дзвінки, погрози зі сторони? Нічого не було? Нічого не було. Ну, я думаю, що достатньо порушених кримінальних проваджень, для чого дзвонити і погрожувати. То ви думаєте, що це справа рук цієї людини, яку ви звинуватили? Я думаю, що в комплексі це справа рук декількох людей, які між собою тісно пов'язані. Що це за люди можуть бути? Ті, хто ініціював ці кримінальні провадження. Ну, там є прізвища різних народних депутатів, ви кажете, безумовно, так? Безумовно, але це робилося їхніми руками. Насправді, ініціатор... Можете прізвища депутатів назвати, депутатів, які були ініціаторами цих справ? Ну, дивіться. Тетяна Чорновіл, Ігор Луценко, а потім весь оцей перелік, який підписався під зверненням по Давіду Соковралідзе щодо 2 мільйонів доларів. Я їх просто всіх не запам'ятаю. Там близько 12 депутатів. Тобто це ті самі люди? Так, це абсолютно ті самі люди, які, на мою думку, це не їхня ініціатива, вони в даному випадку просто їхніми руками робляться певні речі. Можете уточнити, про які справи йшлося тоді? Про що натякав Кононенко Шокіну? Я з цього приводу теж журналісту чітко і ясно пояснив, що звернувся генеральний прокурор Шокін з посиланням на цю особу, попросивши зробити певні речі з посиланням на неї, на що я, не беручи цих паперів до рук, пояснив, що я цього робити не буду. Тому зміст навести цих паперів я не можу. І інтерв'ю журналісту я давав в контексті того, що заступник генерального прокурора повинен мати достатні гарантії незалежності. І наводив приклад цього, що будь-яке втручання в діяльність прокурора є неприпустимо. От, наприклад, така ситуація демонструє, що до прокурора не можна застосовувати такого роду прохання, намагання і так далі. Зараз, після того, як ви пішли, можливо, ви знаєте від своїх підлеглих, що продовжується тиск певний від політиків, від народних депутатів? Підлеглих, по суті, не лишилося. На сьогоднішній момент всі ті, хто... Хто міг би це сказати? Ну, міг би це сказати, і хто... зайняв принципову позицію, розпочав боротися з корупцією в прокуратурі. Більше того, під гарантії якась Кайса Каролідзе про те, що є політична воля робити це, вони, по суті, в прокуратурі не працюють. По суті. Тобто, де-факто, хтось не працює вже юридично, хтось де-факто усунутий від справ. По суті, цих людей не лишилося. Що є дуже поганим знаком для прокурорської системи загалом. Тому що в майбутньому якогось прокурора, одного, другого, третього чи групи прокурорів вмовити, змінити своє ставлення і починати працювати по-новому, буде дуже і дуже тяжко. Тому що вони завжди будуть мати в голові оцей приклад про те, що ті, хто пішов проти системи, хто принципово почав робити інакше, вони в прокуратурі не вижили. Оце найважливіше. І це останнє запитання. Вчора вийшла стаття, редакційна стаття «Нью-Йорк Таймс». В останньому абзаці була така рекомендація від журналістів про те, що Саакварелідзе президенту варто би поновити на своїй посаді. А що президент поновлює заступників генерального прокурора? Ну, там так ішлося про це. І ми знаємо, що під час розмови Саакварелідзе президент говорив, що якщо буде інший генпрокурор, то він буде говорити про поновлення Саакварелідзе. Якщо це станеться, умовно кажучи, ви бачите для себе повернення в прокуратуру? Дивіться, по-перше, заступник генерального прокурора Саакварелідзе колишній чітко заявив, що працювати в такій прокуратурі він не хоче. Я це чудово чув. Я в такій прокуратурі теж не хочу працювати.
Для того, щоб переконати Секвароліза чи Каська повернутися в прокуратуру, потрібно послухати Каська і Секвералідзе, яка прокуратура має бути і як це зробити. А чому Каська і Секвералідзе, перепрошую, не хочуть очолювати цю прокуратуру, при тому, що вони настільки прагнуть цих змін там? В нас різні мотиви. Я не знаю, які мотиви в Давіда. Мої мотиви є очевидними. Я неодноразово на цьому наголошував, що в нинішній системі координат, коли генеральний прокурор є залежним від політичних впливів, очолювати прокуратуру і при цьому дотримуватись тих поглядів, яких я дотримуюсь, неможливо. А що тоді треба робити? Ну, тому що так це патова. Треба позбавити посаду генерального прокурора можливості впливати на нього. Потрібно такі запровадити системні стримування і противаги для того, щоб генеральний прокурор був незалежний зовні, а прокурори всередині системи прокуратури були незалежні від свого керівництва. Процесуально незалежно, не організаційно, а як мінімум процесуально незалежно. Це можна зробити, але для цього потрібно змінити систему прокуратури. Я знаю, як це зробити. Чи є бажання це зробити у політичного керівництва держави? Не знаю. Ви були на прес-конференції, де був Давид Саквараліцзе в той самий день, коли він був відправлений у відставку. Давид Саквараліцзе неодноразово говорив про те, що він буде надалі боротися різними шляхами. Зокрема, в інтерв'ю позавчора він говорив, що не виключає можливості боротися завдяки, за допомогою вулиці. Ви в процесі подальшому себе бачите поруч із Саакашвілі, як його теж партнер, вже колишній, знову ж таки, по ГПУ, скажімо? Я казав і не змінив свої позиції. Я все-таки юрист, а не політик. Саакашвілі – це політик. Саакашвілі маєте чи Саакашвілі? Ви тільки що назвали Саакашвілі. Чи готовий я піти за Саакашвілі? Ні. Ми можемо перемотати. Що стосується Саакашвілі, то я недаремно прийшов на прес-конференцію Давіда, тому що мав продемонструвати, що я його підтримую, що ми і були, і залишаємося однією командою. Тому що погляди наші в більшості збігаються. Звичайно, я буду чого? Йому допомагати. Однією командою в межах поглядів на те, якою має бути система прокуратури в Україні. Але Давид починає політичну кар'єру. Саакашвілі сказав, що народилася нова політична зірка. Я готовий допомагати йому юридично, я готовий допомагати йому порадою, але брати участь в політичному проєкті я не готовий. А якщо це громадська платформа «Рух за очищення», ви громадська там? Платформа... Були би ви себе там бачите? Громадська платформа без назви. Яка дотримується поглядів, які мені близькі, я себе там бачу. Політичний проєкт я себе не бачу. Я зрозуміла. Дякую дуже вам за розмову. Наостанок ми покажемо відео сьогоднішнього допиту Давида Саакварелідзе. На цьому будемо ставити крапку на інформаційному вечорі громадського. Гарного вам вечора і гарних вам вихідних. Настроение? Лето, весна, то есть, извиняюсь. Хорошая погода для реформ, для допросов. Здравствуйте. Добрый день, доброго дня. Что это за место такое? Вы знаете, как оно называется? Тут нет ни таблички, ни... Это особенное место, где допрашивают бывших заступников генерального прокурора, наверное. Явился на допрос, будем вместе... Искать 2 миллиона долларов, будем вместе уже формой допроса называть причины провала реформирования, недоверие, которое существовало к Шокину и к прокуратуре, называть людей, которые довели прокуратуру до такого уровня недоверия и так далее, и так далее. Ну, посмотрим. Попытка кого-то запугать, попытка создать дискомфорт, не удастся, априори об этом всем говорю. Это формальная процедура для меня, я не занимаюсь самообманом, что там тут следствие будет там максимально объективным там, и эффективным и так далее, нечего в основном расследовать. Это формальная галочка, которую им пришлось, так сказать, и приходится преодолеть и поставить, так что, ну... Как тоже бывшая часть этого учреждения, я готов дать показания. А что будете говорить, где эти 2 миллиона? Мне тоже интересно. Так что, ну, вопросы будут, наверное, с обоих сторон. Вы готовы возглавить в случае чего агент прокуратуры? Нет, я неоднократно заявлял желание. Пускай сейчас не вводите в заблуждение, пожалуйста, и так ревнует политическое руководство государства, что я все это начинал из-за того, что претендовал на эту должность. Я публично заявляю, что никакого желания у меня не было и не будет возглавлять
Генеральную прокуратуру. А по поводу дела бриллиантовых прокуроров, ваш прогноз? Дело закроют или все, все ликуют, начиная с Кивалова, заканчивая с бриллиантовых прокуроров. Они все вместе слепились в одну кучку вместе с Шокиным. Так что это очень хороший признак и сигнал. И для моей биографии, на самом деле, это очень знакомая бумажка о моем увольнении, где все Киваловы, Дейдеи, Прессманы, Рабиновичи, Шокины, бриллиантовые прокуроры, все слепились в одну кучку. Спасибо.